Сьогодні у Мінську засідатиме тристороння контактна група. Зустріч буде останньою перед нормандським самітом 9 грудня. Попередні перемовини відбулися 12 листопада. Тоді українська сторона заявила, що усі перешкоди на шляху до нормандського саміту знято. Щоправда, тоді у Мінську так і не відбулося засідання гуманітарної підгрупи. На ньому, зокрема, планували обговорити і обмін заручниками.